Замість батальйону «Донбас» Кубань добровольці створюють нове військове формування, бо не хочуть служити під керівництвом нинішнього комбата Семена Семенченка. У новий підрозділ переходить кістяк нинішнього батальйону «Донбас», заявив командир протитанкового взводу з позивним «Фагот». Кубань діятиме на базі військової частини у Запоріжжі. Це будуть кадрові військові, які служитимуть за контрактом. Бійці вже почали набір патріотів, він триватиме 3 тижні. Планують сформувати роту, якщо бажаючих буде багато, батальйон. Хто керуватиме новим підрозділом, визначить керівництво Нацгвардії. Елементом нашої зимньої форми одежди буде ось така шапка. Це кубанка. От як-то ж треба відрізняти батальйон. От буде така шапка у нас. Буде тут кокарда Національної гвардії. Да, будем мы ее носить, и батальон будет называться «Кубань», да? Звучит? О чем бы ни. Путин будет знать. Новая Украина. Что мы не остановимся.